Кокиця. Мабуть, юрба? Зробила. Так. Іди до мене сюди, іди. Іди сюди до мене, іди, іди. Ну, іди. Кс-кс-кс, іди сюди. Іди сюди. Іди, іди. Кіцька. Ось це така дівчинка. Кицюха. Кицюха, ти подивися, яка ти все. Дивись, яка ти все. Подивися, все. Так. Рвали, а тепер йдемо робити бузину. Пішли. На одну порцію нам хватить. Пішна для треба. Будемо робити бузиновий квас. Я не знаю, чи ви його коли-небудь пили, чи робили, але він у нас дуже смачний. Пішли?